Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо маринувати помідори з виноградом. Дуже смачний рецепт. Беремо 2 кілограми помідорів Сан-Марцано, 1 кілограм винограду зеленого, беремо літрові баночки, накладаємо базиліку, петрушку, селеру, беремо помідори, наколюємо зубочисткою і вкладаємо баночки. Так само закладаємо виноград. Отак ми поклали в баночки помідори з виноградом і в кожну баночку по зубчику чеснику, але різати на скибочки. Заливаємо кип'ячою водою. Закриваємо стерилізованими кришечками. Я ще приготувала маленькі помідори, теж з виноградом окремо. Заливаю кип'ячою водою і закручую. Отакі в мене вийшли помідори. Зелень можна брати любу, яка вам подобається. Баночки і кришки треба стерилізувати. Беремо баночку, виливаємо воду з баночки в каструльку і додаємо в кожну баночку по одній гвоздиці і по 3 горошки чорного перцю. В воду додаємо 4 столових ложки цукру і 1 столову ложку солі. Доводимо до кипіння. Вода закипіла. 50 мл 9% оцету вливаємо. Закипіло, виключаємо і заливаємо маринадом 3 баночки літрові. А на цю баночку я окремо приготовила. Закручуємо баночки, перевертаємо, накриваємо грубим полотенцем і лишаємо на цілу ніч. Пройшла ніч. Дивіться, які в нас чудові помідори вийшли. Дуже гарні помідори. В баночці менші, маленькі помідори, а в цих банках помідори Сан-Марцано великі. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні помідори з винограду. Я готую вже не перший рік. І вони виходять дуже смачні. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. Вам це нічого, а мені буде дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які виходять. Заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня!